Перш за все, опитування проводилося серед дорослого населення, тобто з 18 років, так, це найпростіше. До якого ми прагнемо? Більшість розвинених країн в світі зараз вже почали, і Україна також намагалася до цього приєднатися, але не дуже вдало, до процесу, який в світі називається «tobacco endgame», тобто завершення вживання тютюну. Що могло б бути критерієм? Коли поширеність куріння в країні досягає 5%. Фактично, після цього вже воно не настільки є привабливим для молоді. Молодь фактично не включається в цей вид поведінки. І ці залежні курці, які ще є, звичайно, хтось не може кинути курити, вони доживають свій час і поступово поширеність куріння зменшується. Ну так, коли вони... Для цього треба прагнути. Коли їхнє життя закінчиться. Дякую. Ну, з 18 років це виходить все-таки більше, тому що серед підлітків поширене паління, воно не враховане в статистику. Тобто можна говорити, що більше, ніж 25%. Ну, насправді, найвищим завжди є поширеність, найвищою поширеність куріння є в вікових групах приблизно між 30-40 роками. Тобто люди починають курити в більшості країн до 30 років. Поступово збільшується поширеність куріння від підлітків до 30 років. До 40 років вона приблизно на одному рівні найвищому. І в старших вікових групах вона зменшується, перш за все, через те, що курці помирають раніше.